Зараз поговоримо про те, що відбувається в голові багатомовця, коли вивчаються 1, 2, 3, 4, 5, 6 мов. Це відео буде невелике, воно буде концептуальне, тобто головна ідея. І так поїхали. Почнемо з моменту народження багатомовчика, поліглотика. Отже, народжується дитина. У неї в голові, ну скажімо так, пуста коробочка. І потім вона починає навколо себе відчувати атмосферу, відчувати запахи, відчувати вібрації, відчувати температуру, відчувати смаки, відчувати звуки, відчувати будь-що, тобто дотики. Вона починає накопичувати цю коробочку. В даному варіанті я називаю це як О, позначає образи. Тобто вона починає накатувати на мозок образи, тобто відчуття, збирати інформацію про навколишній світ. Нагадаю, це перша функція мови – збирати інформацію. Після цього, коли інформація вже готова, батьки починають спілкуватися з дитиною. Як радять більшість психологів і викладачів, треба спілкуватися з дитиною якомога більше. Тоді дитинка помічає взаємозв'язок між словом, яке ви кажете, і між предметом, про яке ви говорите. І вона розуміє, що яблуко – це не просто предмет. Яблуко – це певна комбінація. Комбінація відчуттів, комбінація запахів, комбінація візуальних якихось таких моментів, яка форма, який колір і все інше. Плюс накладається ваш звук. Таким чином формується, починає формуватися мова. На картинці я позначив мову як R – рідна мова. І бачимо, що рідна мова знаходиться на такому кружечку із пунктиру, із в крапочку. Це означає, що на початкових етапах цей коннект, він ще не дуже стабільний. Тобто, коли ви говорите з дитиною, вона може назвати слово так, потім назвати так, потім взагалі назвати якось інакше, потім забути. Тобто, вона намагається комунікувати і вибудовує мову. Слідкує, чим більше ви з нею говорите, тим краще в неї мова. Тобто, на даний момент вона вже починає формувати мову, коли образів більше, ніж достатньо для формування певних слів. Потім у нас є третій етап. Третій етап – це коли вже бачимо кружечок у нас став більш не пунктирним, а більш такою стабільною лінією. Це означає, що вона вже чітко знає слово і образ. Вона може вже порівняти слово і образ. Навіть якщо вона це слово каже ще не дуже, скажімо, повноцінно, да, скажімо, як моя дочка може казати банан, вона каже його анан, або якісь такі речі, да, коротко, або, скажімо, сметана, вона каже її патана. Тобто такі моменти можуть відбуватися, але вона чітко усвідомлює, що це слово пов'язане з цим предметом. Тобто формується автоматизація мови, тобто мова вже стає автоматизованою, в даному випадку рідна мова наша. Крок наступний. Тепер починається момент, коли ми, скажімо, хочемо вивчити нову іноземну мову. Тут у нас з'являються два елементи. Перше – N. N – це нова мова. Тобто бачимо, що вона знаходиться на пунктирі. Це означає, що, знову ж таки, пунктир – це нестабільність зв'язків. Тобто мозок починає, йдемо з образів, переходимо на R, тобто на рідну мову, бо там зручно, стабільно. І потім потрошечки ми починаємо робити подвійний переклад в голові. Ми перекладаємо з рідної мови на іноземну мову, на нову мову. І чим більше ми це робимо, тим контакт у нас буде набагато краще. І потім побачимо, що зараз відбудеться на наступній картинці. Літера Б згори позначає, що це базова мова. Тобто базова мова – це та мова, на якій вчиться нова мова. Так як у дитини одна мова всього, це рідна мова поки що, то вона є автоматичною базовою. Тобто ми за допомогою української мови скажемо слово «яблуко», і ми даємо «яблуко» англійською. Таким чином дитині вже набагато простіше це все сприймати, тому що українське слово «яблуко» вже начебто так насичене образами, насичене життєвим досвідом. І як тільки вона чує «яблуко», мозку все одразу відомо. Тому мозок і робить подвійний переклад, бо йому так швидше.
Все, йдемо далі. Наступна в нас картинка – це ось така. Коли в нас була мова нова, вона дуже часто практикувалась і стала автоматизованою мовою, позначає як літера А. Тепер виходить, що у нас є образи, і образи майже з однаковою, а інколи дуже часто, якщо нормальне навчання проходить, з однаковою швидкістю – можуть реагувати. Тобто, скажімо, я відчуваю холод, і я так швидко так само можу сказати холод українською і холод англійською мовою, скажімо. Я хочу сказати яблуко, я відчуваю смак, я хочу сказати яблуко англійською, яблуко українською. Технічно мені і так говорити просто. І от головна задача, коли ви вивчаєте мови або коли ви мову викладаєте, зробити так, щоб не вчити слово «яблуко» там 500 років або якісь слова, а зробити так, щоб максимально воно було по швидкості як рідна мова. Тому я дуже часто в нашій школі і на цьому сертифікаті «Multispeaker» ми використовуємо таку штуку як час. Багато чого ми робимо на час, задля того, щоб з'ясувати, чи автоматизувалася мова, чи вона ще потребує від вас ресурсу зупинитися, трошки подумати і потім сказати. Це дуже важливо. От якщо ви намагаєтесь мову автоматизувати, все буде добре. І коли у вас буде знову ще одна мова, у вас буде набагато менше плутанини, ніж якби цієї автоматизації не було, а ви просто приблизно згадували слово. Це дуже важливий момент. Люди, які знають три мови і більше, мене зі мною, я впевнений, погодяться, бо починається потім плутанина мозку. Інколи складно буває розрізнити, яке слово з якої мови. Все, йдемо далі. Наступна у нас картинка – це коли ми хочемо тепер вивчити нову мову, ще третю, скажімо. І тепер у нас є вибір. Перше, ми можемо вивчити третю мову за допомогою нашої рідної мови, позначаємо літеру Б, тобто це буде для нас базова мова. Тобто ми вивчили на українській мові англійську, а тепер хочемо на українській мові вивчити іспанську. А можемо піти прикольним шляхом і вже вивчати третю мову за допомогою автоматизованої мови. Тобто ми вивчили англійську, тому позначаємо її літерою Б, і вже на ній вивчаємо іспанську мову. Потім, коли ми вивчили іспанську мову нормально, ми також її додали до вже такого стабільного кола і можемо вже її використовувати як базову мову для того, щоб вивчити наступну четверту мову. Ось, тобто логіка тут дуже проста. Головний принцип – автоматизація на необхідному рівні. Якщо її не робити, мозок починає сипатись і вам починає складно вибрати яке слово в якій мові. Все, це такий базовий концепт, як це відбувається в голові. Звичайно, там є багато деталей, але я думаю, картинка тут зрозуміла. Якщо є питання, як завжди, пишіть.